є дослідницький проєкт чи унікальна розробка, але немає грошей на реалізацію, вам в науковий магазин. Їх регулярно проводять у Польщі. Там дуже багато українських студентів. Що таке наукові магазини та як вони працюють? Репортаж Оксани Буньківської. Космічні технології та звичайні щоденні речі. Студенти разом з професорами, бізнесменами та представниками місцевих влад. Як це все поєднати? Можливо, у рамках так званих «сайенс-шопів». Всі проекти, всі стартапи, які ґрунтуються на ідеях молоді, на практичному досвіді підприємців, мають шанс колись втілитись у реальних проектах. Звичайно, на це все потрібні гроші, але без участі молодих не буде нічого. Наукові магазини дають можливість знайти фінансування та реалізувати цікаві проекти. А для студентів це шанс втілити свою розробку у життя. Особливо для українських, враховуючи те, як в Україні виділяють гроші на науку. Українські студенти – це величезний розумовий потенціал, переконані ініціатори проєкту. Так, приміром, у Дніпрі є хороші навчальні заклади, є потужне підприємство «Південмаш». Колись воно працювало здебільшого на Росію, нині активно шукає нових партнерів, і ними є країни Європи, і Польща, зокрема. Зараз ми повинні змінити ментальність науковців, щоб вони шукали відповіді на питання реальні, сьогоднішні. І то є основною ідеєю створення «сайенс-шопу». Багатий на дослідницьку історію Тернопільський національний технічний університет. Навчальний заклад розробляє системи управління комплексами для діючих наземних систем космічного зв'язку. Загалом працюють над 30 розробками. Звичайно, що ми очікуємо, що між нами, між на цій платформі буде наша продуктивна співпраця, тому що саме можливості наших двох країн безумовно перевищують можливості окремих нехай великих кластерів. А от студенти Краківського аграрного університету за допомогою сайенс-шопу практично реалізували свою ідею. А виникла вона із щоденних проблем краків'ян – боротьби зі смогом. Студенти створили додаток, який поєднав у собі ресурси, що допомагає знизити рівень забрудненості повітря. То шанс показати, що ми не повинні просто вчитися, а маємо можливість брати участь у різних проєктах, що в майбутньому дадуть неймовірні ефекти. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти ICTV».